На все про все одна доба. У Криворізькому районі Дніпропетровщини відкрили перше в області відділення «Хірургія одного дня». Відремонтували приміщення та придбали обладнання за рахунок лікарні та благодійників. Але недужих лікують там безкоштовно. За все сплачує НСЗУ. Пацієнти в хірургії одного дня не затримуються. Консультація фахівця, обстеження, операція і ввечері людина вже вдома. Наразі фахівці провели вже 100 унікальних операцій. У пана Анатолія проблеми із зором вже понад 8 років. Через те, що довго тягнув з візитом до лікаря, зараз чоловік майже не бачить. На тривале лікування, каже Анатолій Трофимович, часу немає, тож звернувся до відділення хірургії одного дня. Раніше вона трошечки, я лікувався в другій лікарні, а тоді все було хорошо, тоді почалось вже знову. Трошки проблема, більше, ну, звісно, прийшлося звернутися вже за допомогою далі сюди. Хірургія одного дня – єдина на Дніпропетровщині. Унікальне відділення відкрили в одній з лікарень Криворізького району. Там замість 2-3 днів пацієнт проходить курс лікування за добу. У хірургії працюють лікарі різного фаху, але штат планують розширювати. Наявні хірург, офтальмолог, стоматолог, ортопед-травматолог, уролог у нас є. Тобто у нас є майже всі лікарі. Для розширення ми ще плануємо залучити до цього і щелепно-лицевого хірурга, і дитячого хірурга, і дитячого ортопеда. Хірургічні операції для пацієнтів безкоштовні. Спеціалісти використовують надсучасні методики лікування. Фінансує їх Національна служба здоров'я України. Медики кажуть, відкриття такого відділення – надважливий крок, бо це дозволить розвантажити колег в інших закладах. Таким чином можна підтримати сільські лікарні, де будуть проводитися незначні невеликі операції, таким як от хірургія одного дня. Це дуже велика буде підтримка наших лікарень. В Криворізькому районі планують відкрити ще два відділення хірургії одного дня – в Апостолівській та Широківській громадах. Світлана Пархомок, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».